We are high ready to the sides. У нас висока готовність по сторонам. В лінію, якщо загроза спереді. Застовуємо цей бойовий порядок, коли очікуємо контакт попереду. Meters. Дистанція між кожними солдатами від 3 до 5 метрів. Знаходимося на польовому виході. Він у нас, в принципі, вже другий. Навчаємо українських рекрутів, взаємодіє з шведськими партнерами, які надають матеріальну базу, інструкторів і діляться своїми загальними знаннями. Конкретно сьогодні відпрацьовували різні типи строю, тобто переміщення особового складу в пішому ряді, розгортання відділення під час виявлення небезпеки потенційного ворога, їхні дії під час цього, контроль, перевірка обстановки, після чого згортання знову в стрій, який просто пересувається, прикриття тилу, спостерігання обстановки в загальному і рух військовослужбовця, який він має бути під час місць потенційно небезпечних для життя. Також в ході цих попередньо сказаних підготовчих і тренувальних заходів вводяться певні дані про те, як відбувається чергування на місцях дислокації підрозділів в польових умовах, як мають бути виставлені пости спостережні, під час ночівлі може імітуватися напад противника, тобто ці курсанти вже мають розуміти про те, що це місце навчання не дуже відрізняється від місця, де вони будуть подальшому нести свою службу. Тобто максимальна готовність, людей ділять на пари, тобто місце ночівлі – це два військовослужбовці, чергують по черзі, один відпочиває, другий спостерігає. Якщо буде скоєний навчальний напад, скажімо так, не якщо, а коли, то вони мають правильно відреагувати на цю ситуацію, відбити цей напад, зберегти життя своє і своїх побратимів, які безпосередньо знаходяться з ними на місці дислокації. Рівень їхньої підготовки, саме шведів, досить високий, як і фізичні, якісь тактичні навички, так і, в принципі, матеріальна їхня база і їхнє розуміння і бачення цих дій. Те, що вони тут роблять, це все дуже правильно, напрямок і принцип, підхід до навчання такий, як має бути. Просто додам те, що навичок для війни ніколи не буває досить. Тобто надалі, де вони будуть проходити свою службу, місце це, воно ще саме собою наситить їх певним досвідом, певними вміннями. Але все, що ми робимо тут, це є необхідним і в подальшому воно допоможе їм робити свою роботу більш краще.